Да, вітаю всіх, хто долучається до ефіру, хто дивиться телепрограму «Спасай взятих на смерть». В студії ми говоримо про те, що Бог робить з людьми. Дійсно, надзвичайний дотик Божий, коли рука Божа торкається людей, які були колись залежними від наркоманії, алкоголізму і інших залежностей. Тому сьогодні хочу представити нашого гостя, який буде свідчити, це Роман Дуб. Він розкаже про своє свідчення, те, що Бог зробив в твоєму житті. Як ти попав в залежність, розкажи нашим глядачам, що сталося в твоєму житті і як Бог тобі допоміг вийти з цього стану. В залежність попав, ну, завдяки, як і всі ми, завдяки тільки гріху. І гріх мене саме і привів до Бога, це якщо так уже сказати. Але от перший раз ти попробував перший наркотик, наркотик в школі, тому що все тоді було так якось просто. Знайомі, всі мої друзі вживали наркотики, і це було досить в свободі. Це скільки років тобі приблизно було? Мені було десь років 14-15. Ну, почалося все з легкого наркотика, алкоголь, там, сигарети, але вже потім, як я вже став працювати, і це вже мені було років 20, я тоді вже почав вживати ін'єкційні наркотики. І це продовжувалось 12 років. І потім, а мене мама була віруюча, вона за мене молилась 18 років. І саме вона мене познайомила з Ісусом Христом. Я знав, де є вихід, але я розумів, що це ще не наразі, це не своєчасно. Я знав, що я десь прийду до Христа, але я ще давав собі змогу пожити в гріху. І мені це подобалось. Я розумів, що наркотик – це моє, але потім вже десь сталися такі обставини, як і в кожного в житті, коли вже або життя, або смерть. І я вибрав життя, і я звернувся до Христа, він мені допоміг. Як це було? Це було далеко звідси, це було за 1500 кілометрів. Я тоді працював в Санкт-Петербурзі. І я не знаю, чому так сталося, але Бог мені показував такі чудеса, які я бачу десь, ну, в Біблії, коли Бог показував чудеса ізраїльському народу. Тобто він мені і ці чудеса саме я розумів. Інші ніхто не зрозумів би. І я там був, я був нікому не потрібний, я розумів, що мене далі чекає тільки голодна смерть. І це було так страшно. І я просто в такому напіврозваленому будинку, я там жив, і помолився до Бога, говорю: «Боже, відійди моє життя, тобто я не хочу вже жити так, як я жив, віднині моє життя буде належати тільки тобі. Тільки допоможи мені». Він мені допоміг, і я не жалію, і буду вірний йому до кінця. І скільки років ти вже вільний? 9 років. 9 років? Да, я попав 12 на... ти був залежний? Да, 12 залежний, да, і вже 9 років я в свободі. Я в 2011 році заїхав на реабілітацію, і так і реабілітуюсь до сих пір. Що зараз, як твоє життя? Чим займаєшся? Служу в церкві, проповідую. Служу наркозалежним, їжджу на тюрму, там звіщаю також Євангеліє, навчаюсь в інституті. Колись думав, що ти будеш служити таким, як сам, їздить в тюрму, свідчить про те, що Бог зробив з тобою? Ні, я думав, тільки буде якесь там таке яке якесь життя. Але Бог мені показав зовсім інші грані і зовсім іншу глибину. Да, дякую тобі за твоє свідчення. Нашим глядачам хочу сказати, що ми говоримо про те, що дійсно Бог робить в нашому житті, і ці люди, які свідчать нам сьогодні, це рівняни, це люди, які проживають або на Волині, це люди, які проживають разом з нами, де ми можемо дійсно знати про те, що Господь робить в нашому житті. Тому хочу сказати всім, хто втратив надію, всім, хто опустив руки, може, як батьки, може, рідні, близькі, всі, хто взагалі вже просто думають, що все, в моєму житті нічого не вийде, хочу сказати, що дійсно, поки є такі свідчення, поки люди говорять про те, що Бог робить, у вас є надія. Ви можете взяти за цю надію, можете взяти за це коло спасіння і призвати, як Роман колись призвав, Христа прийти в його серце, і Бог змінив його долю. Нашим чиновникам хочу сказати,
оскільки я чув, що в 14 років можна знайти наркотик вже в школі. Дійсно, хтось робить для того, щоб цей наркотик туди попав. Я хочу сказати, що гнів Божий і суд чекає тих людей, які навмисно це роблять, які провокують молодь сьогодні, які рекламують, зумбують навіть і торгують в школах будь-де. І дійсно на таких чиновників чекає гнів і суд Божий. Тому нехай Бог вразумить тих людей, які цим займаються, і зупинить вас, поки ще є час для покаяння. Всім дякую, що ви були з нами.